Ігор Уманський зараз абсолютно професійно і чітко розказав, скільки крадуть з державного бюджету. Лише на одних скрутках до 90 мільярдів гривень у рік. Не рахуючи інших схем з оподаткуванням і плюс. По митниці ж цифру називали секретар РНБО. 300 мільярдів гривень втрати по митниці. Вони імітують боротьбу, РНБО приймає рішення, позбавляють навіть громадянства. У мене тільки просте питання. Де 300 мільярдів? От ви перекрили контрабанду, ви наклали санкції. Ніби. Гроші де? Де гроші? Де негайна сесія парламенту, зміни до бюджету, збільшення обіцяні зарплат медикам, збільшення видатків на обороноздатність, коли ворог на наших кордонах стоїть? Де 300 мільярдів? Їх немає. А я хотів би, і кожен українець хотів би їх бачити. Що ми бачимо натомість? Уманський, колишній міністр фінансів, розказує про мільярдні кражі із державного бюджету. Що робить влада? Вона не перекриває дірки, тому що вони сидять на цих кражах. Сьогодні Економічна правда оприлюднила матеріал про таємний проєкт змін до податкового кодексу, який готується в надрах Міністерства фінансів і уряду, про збільшення податків. Вони замість того, щоб перекрити схематоз на митниці, на контрабанді, на державних підприємствах, вони не збираються це робити, бо вони з цього живуть. Вони свої кишені набивають на великому крадівництві, на откатах. І вони піднімають податки. Для кого? Для фермерів, для гірничо-металургійного комплексу, ренту, земельний податок і все інше. Бо вони рахують, ага, ростуть ціни, значить давайте ми щось здеремо. Чим це закінчиться? Це закінчиться безробіттям, закриттям підприємств і колапсом української економіки. Тобто, я звертаюся сьогодні і до прем'єр-міністра, і до президента. Вони там отопланують, де кого грабить. Ви не дивіться, кого грабить. Люди, які сьогодні у вас не беруть субсидії, дотації не беруть, які створюють робочі місця, які платять зарплати. Це національні герої. Їх треба берегти, як зіницю ока. А вони хочуть їх добити, піднявши податки. Підвищення податків закінчиться колапсом. Не буде грошей ні від збільшених податків, не буде взагалі нічого. Тому замість того, щоб грабити національного виробника, імітують боротьбу за інвестора, приймають закон про інвестняні. Яка сюди дурна інвестняня прийде, коли вони бачать, кожні півроку міняють податкове законодавство і піднімають податки? Хто сюди прийде? Де прогнозування? Де передбачуваність? Де взагалі бачення перспективи? Її немає. Замість того, щоб піднімати податки і як наслідок закривати підприємства і знищувати сотні тисяч робочих місць, перекрити схеми на митниці і податковій, про які говорив Уманський. І не треба буде податки піднімати.